Сілям аліком в ефірі. Програма Йонульонульденгість програми. Дослідник історії музики. Ігор Ходжаніязовцілям лікар радий вас сілям. бачити, ігорю. Ігорі ваше дослідження викликають великий інтерес, і, і у наших глядачів сьогодні буде можливість дізнатися багато цікавого. Ви прийшли з інструментом У нас є цікаві цікаві книги. Про все це ви нам сьогодні розкажете. Ваше коло інтересів дуже широке, і ви займаєтесь дослідженням музики, в тому числі кримськотатарською. А ось цікаво, коли вперше почули кримськотатарську музику? Не би сказав, що. Почав з того, що в мене як три основних інтереси: перше це музика, друге це історія, третє це мови. От якраз е, е, вивчення кришкотарської музики старовинної по всіх трьох е, пунктах проходить я одночасно вчую мову, я одночасно займаюся музикою, вчу музику і досліджую її історію. Е, Перший раз почув в 2012 році, мені здається, це був фестиваль Крайна Мрій в Києві. Я трохи був знайомий з музикою Македонською на Балканах, трошки з боснійською, і я почув музику. Думаю, якась така знайома музика. Хто це так гарно грає? Думаю, це певно, якраз ті самі македонські музиканти, яких я слухав. Ні, це кримські татари грали е, ансамбль Карасу. Е, і ну, з того часу я страшно зацікавився музикою. Я паралельно е, вчив грецьку музику, е, займався? як стати, е, Грав її, вивчав нові пісні, і чим більше я вивчав той, той самої грецької музики, яка в них спільна з турками, і з болгарами і з македонцями, я бачив, що серед, серед цього жанру дуже багато є пісень, які є і в Криму так само. Тобто для мене було цікаво бачити, як. Одні і ті самі пісні, буквально одні і ті самі пісні, в різних місцях, в різних народів. Навіть часом на різних мовах перекладено і дуже прекрасно звучать. Кримськотатарська музика досить складна: ритм, мелизматика. Як ви вважаєте, які народи вплинули на формування кримсько-татарської музики? Це дуже складне питання. Про саме впливи. Я би сказав навіть не стільки про народи, я би сказав, що е, найбільше я бачу зв'язків в кримськотатарській музиці з музиками, з різними жанрами музики, які були популярні в Стамбулі. Тобто Стамбул як центр е, цивілізації, як величезний центр цивілізації світової, він е, в тому числі поширював свій, свій вплив і на Крим теж. Е, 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 і... Навіть по деяких жанрах видно, як, наприклад, до, до анексії Росією Крима в, в кінці 18 сторіччя е, якісь жанри ще встигли проникнути в Крим е, які загальноосманські. А потім в 19 сторіччі, ті, які поширилися в, в Туреччині і на Балканах, я, якісь. Не дійшли до Крима, тобто можна навіть зріз історичний по побачити. Але тим не менше, все одно, навіть в умовах, коли був кордон між Кримом і Стамбулом, навіть аж до радянських часів, коли вже кордони почали закриватись. Зв'язок був просто ну, найтісніший. Якщо є, наприклад, якісь місця на землі, де неприступні болота, гори, ліси, то це не про Крим. Крим завжди був. Ну, спосіб музики, з Крим завжди був на такій потужній магістралі культурній. Що відбувається в світі нового культурного, то і в Криму теж потрапляє Звичайно, воно, кримська музика має якісь свої особливі риси, там якісь нехарактерні речі не приживались, плюс були якісь чисто кримські мелодії, кримські жанри, яких немає в інших місцях. Але за межами цього видно, як. Навіть без телевізора, без радіо, без інтернета культурні зв'язки просто були такі магістральні. В промислових масштабах культура туди-сюди із Стамбула в Крим із Крима в Стамбул рухались. Uh -huh. А як ви вважаєте, а сучасна кримсько-катарська музика зберегла свою справжність, автентичність? Як завжди, щось зберегла, щось не зберегла? Uh -huh. ну, Зараз в сучасному світі немає, в принципі, навіть ну за якимись винятками тої автентичної музичної культури, яка яку яка була на початку 20-го століття. А на початку 20-го століття вже не було того, що було в кінці 19-го століття. Тобто, постійно були, були зміни, якась автентичність втрачалася, якась нова з'являлася. Ну і якщо говорити про те, що застали фольклористи там кажучи, зріз, той, який, застали, той, той, який назвали автентичним на початку століття, то звичайно немає вже такого передачі усної чи від майстра до учня. Що учень іде до майстра вчитися там на кілька років, і буквально йому підносить капці вдома, підносить воду і все, все, що треба. Буквально служить майстру, поки навчиться в нього гри. Такого звичайно зараз немає, і е, будь-хто може вивчити будь-яку мелодію і грати її тоді, коли захоче. А раніше, наприклад, бували е, композиції, які дорожчі, бували які дешевші. Тобто, коли навіть найкра в найкр найкращій уявім себе собі найкращого музиканта, який. якого Репертуар включає всі відомі в цьому регіоні мелодії. Він до, на весілля до бідняків піде за меншу плату і буде їм дешевшу музику грати, mm -hmm. яка буде простіша, яка буде скромніша. Він піде до багатіїв за там сотні рублів, там чи золота, і він буде грати для них. Найвишуканішу музику, найскладнішу для слухання, яку е, навіть бідняки навіть в ті часи не могли почути, бо їх частіше що не запрошували на такі е, весіля. Не кажу веселя, тому що в першу чергу традиційна музика інструментальна, якщо говорити, а не пісні, то жила на весілях на різних там джіїнах там, і так далі. Але ну в першу чергу заробляли музиканти на весілях Uh -huh. а, ви знаєте, коли я відкрила вашу сторінку на Фейсбуці, я була дуже здивована. Там є така кримсько музика, дуже забути, забути мотиви. Як ви знайшли а, ці такі цікаві пісні? Е, ну, в першу чергу, е, коли копати цю музику, коли копати історію, виявляється, що є дуже багато джерел. Які або призабуті, або або е, зовсім забуті е, все-таки через е, і об'єктивні причини, наприклад, те, що змінюються смаки, е, щось відходить в історію. і... Е, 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 е. І як це, зовнішні причини та ж саме депортація дуже сильно просто викосила цілі явища культурні. А так само, і в 19 сторіччі багато видів культурних розваг, культурних заходів просто зникли. Якщо читати про те, як культура функціонувала. Ще в 1820-х роках і взяти 1890 ті роки. Це просто ну, різні світи. Це... А, а ми вже відносно 1890-х років в ще, ще інший світ. Е, і е, Багато чого. Е, або зовсім забулося або призабулося. Але виявилося, що багато чого є в архівах, в бібліотеках. Е, е, і Е, умовно кажучи, це приблизно той рівень знань, який був в музикантів, в дослідників до війни. Е, і ми ще тільки потрошки потрошки доходимо до того, щоб знати те, що знали вони е, з того е, жанру, до, з тих жанрів до І крім всього іншого, виявилося, що є записи навіть не тільки нотні. Бо нотні записи є прекрасні там, наприклад, запис в нотах 1924-го за цього року вже радянські часи. Фольклорист Кончевський записав гімн Ант Еткенмін. Тобто навіть в радянські часи можна було зібрати так звану контрреволюційну річ і ще навіть опублікувати ще в 20-х роках. В 30-х роках це вже неможливо було. А в 20-х можливо було. І так ми бачимо, що ця пісня, цей гімн, він був популярний в народі навіть після поразки Національної революції. А крім нотних таких збірників є і записи на пластинки. І ми з моїм товаришем, близьким другом і колегою Ріфатом Зітовим з, з Криму ми зараз якраз почали так. Повноцінно копати в цю сторону, в сторону каталогізації, в сторону оцифрування того, що є, і виявляється, що там тьма просто записів була, маса. Перші записи на кримсько-татарських музикантів на пластинки була, була перша сесія записів була в 1909 році. І... Там десятки речей було записані на пластинки, вони вийшли, вони продавалися, люди це слухали. І якраз мій товариш Шерфат зараз планує про це написати цей каталог, випустити як наукову статтю, того, що ми знайшли саме цих дореволюційних записів. Але це тільки одна звукозаписувана компанія. Ми знаємо, що як мінімум три різних звукозаписувальних компанії перед революцією записували кримську татарську музику. І зараз потрошки, потрошки, якось ми інші товариші-колекціонери вихоплюють ці окремі якісь кришечки, які загубилися, щоб зрозуміти взагалі, що збереглось. Ви робите дуже важливу роботу. А коли я подивилася, я була настільки здивована, тому що я ніколи не чула цих пісень. Вони для нас, для нас, для сучасних, нові пісні, і ви надихнули навіть вивчити ці пісні і співати. Дуже радий, але що, міша ще цікаво, що очевидно, багато з цього того що зараз для людей нове. Воно ще пам'ята... його ще пам'ятали ще в 60-х роках, 70-х роках професійні музиканти, які е, отримували знання від своїх старших, від ну, е, від батьків, дідів е, бусів. Бо е, багато чого з того, що ніде в інших місцях я не находив, але є в рідкісних записах. Е, і до радянських, і радянських. Я, я наприклад бачив в збірнику. Февзі Алієва. Так. Мені мені подарував от, мій товаришліфат це він такий здоровенний збірник. І там справді дуже багато є інформації. Дуже він сильно багато чого про, пропрацював. Про, про і е, зараз ще я, теж чекаю. Для мене так, так само подарунок зробив Рифат е, е, збірник ще Джеміля Гакарікова, mm. теж який недавно вийшов. Мені теж дуже, дуже цікаво побачити і порівняти. Це дуже а, нам, а нам теж дуже цікаво а, слідкувати за вами, тому що ви відкриваєте для нас такі а, ну, дуже цікаві мотиви, нові пісні, і для нас це дуже важливо. Ви прийшли з інструментом. Так. А, розкажіть про це, що, що це за інструмент такий цікавий. Це грецький інструмент, інструмент з сучасної Греції. Він називається дзурас. «Дзура». Це е, турецьке слово джура, е, тобто це маленький інструмент, е, по джура-саз, це джура бузуки, джура дзу -дзу бузукі, тому що в грецькій мові немає дживних і дз, е, е, і він, е, як сказати, це суміш саза з мандоліною, грубо кажучи, але приблизно. В цьому самому напрямку змішувати старі інструменти з європейськими, більш-менш сучасними, ішли багато конструкторів музичних інструментів, і тому навіть серед кримських сазів, тих, які бачив я по фотографіях, мовно кажучи, х 20-х років. Приблизно в цю сторону от такого інструмента йшли і кримські садзи, то угу. тому Чекали, трошки в такі повели ще. Е? Е, ні, сази були різних розмірів. Б, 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 бували менші, бували більші, бували тако, такого самого розміру. І як вони звучали, і які вони були різні, це, це дуже цікаве питання. Наприклад, е, ну я теж от, сам, оскільки я граю на таких інструментах, для мене цікаво дослідити саме кирівський САЗ. Е, і я в, по буквально по якихось крупинках виловлю інформацію. Наприклад, е, були записи фольклористів австрійських. 1916-19 роках вони побачили, що під час Першої світової війни до них в полон потрапило дуже багато підданих російського царя, і їх можна використати в фольклористичних цілях. Записували на фонографічні валики Воскові і аналізували цю, ці записи, і потім вийшло, не пам'ятаю, 10. Томівчи скільки нотних записів разом з текстами, один цілий великий том по кримськотатарській музиці. І там так само теж дуже, дуже цікавий зріз, це те, що записано в 1916 році, те, що записано в одних і тих самих людей, Тобто, це репертуар одної людини. Ця людина це солдат, тобто це непрофесійний музикант. І він показує з соціологічної точки зору. тобто... Що співали непрофесійні люди в ті часи? Наприклад, там дуже багато буде, навіть серед непрофесіоналів, дуже багато пісень з дистанів людина буде співати Ашекська поезія. Багато деякі навіть речі, які не попадали в наступні фольклористичні збірники, тому що там непристойні слова. А для, для німців їм байдуже це не їхня культура. Вони просто їм треба для наукової точки з наукової точки зору записати. Вони записали це. А свої би таке не записали. Тому для аналізу, для соціології фольклору це, це дуже важливі записи. І там, серед іншого, є запис двох циган кримських, один з Бахчисараїв, другий з Південного Берега. Я забув з якого села обох цікаво звати Каміль було. Вони сказали, що вони, вони наспівають кайтарму, E, яка виконується на музичному інструменті, але в них музичних, музичних інструментів немає з собою, тому вони просто не співають таридидай, та ридидай. E, ну, так досі складно. Таридидай, хай тармузи співати. E, ні, я, я... Ці ці записи є в інтернеті частково. Ми, я купив цей диск з оцифровками повністю, і там є трохи, трохи довша версія. Там тай, тагаре, дагаре, дідай, тай та редай. Тобто mm -hmm. навіть я зміг повторити за ними. Тим витримували. Так. І от що просто цікаво, що вони кажуть, німецький дослідник написав, що це тамбуріца, Тамбуриця це. Невеличкий саз, який популярний був на Балканах. Очевидно, що німецькі дослідники більше були знайомі з Балканами, і вони, як зрозумів, цей дослідник так і записав, там бориться. В Криму такої, такої назви немає. Очевидно, це був невеличкий саз. І, скоріше всього, що це був саз, який потім описують під назвою Булгарія. В нього було отут в моїй. Є три пари струн, а в того було дві пари струн. Я приблизно можу зіграти як воно звучала. Оця ця мелодія на такому сазі. Дякую вам, дякую, дуже-дуже дякую. Ну, Мені прям так це нагадала Крим. Да, що цікаво, що це, е, це сазова мелодія, яку знали цигани, які казали, що вони вміють грати на, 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 на такому сазі. Хоча е, більше н, н, іншого циганського музиканта, який би грав на сазі, я ніде не зміг знайти. Е, в середньому цигани більше грали на скрипках, а на сазах більше грали татари. А тут якийсь такі, очевидно, про не було стіни, не було чіткого бар'єра. Музика туди сюди проникала і були бували різні варіанти. Е, і що я хотів сказати, що. Мені ця мелодія дуже цікава, якщо ви дозволите, я розкажу. Розкажіть, звичайно, розкажіть про цю мелодію. Що, що саме мені цікаво, е, вона зіграна в такому макамі. Макам це в теорії музики, е, набір нот Він приблизно відповідає європейському слову лад, тобто, які ноти одночасно використовуються в цій мелодії. Це Макам, він в османській термінології називається Нікріз. Отакі От ноти в ньому є, і він для Криму менш характерний. Я не знаю ні одної пісні в цьому макамі. Я знаю деяку кількість мелодій танцювальних, але танцювальні мелодії вони легше ходили туди-сюди між різними культурами, легше переймалися тобто, наприклад, якщо. В м, Одесі єврейські музиканти грають якусь е, мелодію в цьому Макамі Танцювально Вона легко може проникнути в Стамбул. Mm -hmm. Вона легко може проникнути в Крим. Е, хоча ця мелодія, взагалі, за походженням румунська. Тобто mm -hmm. інструментальна музика вона більш інтернаціональна, ніж пісні. Пісні вони більш. Е, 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 вони все одно. Консервативніші. І от по піснях видно, що, що цей макам він не, характер, не дуже характерний для Криму. І от в, в той же час, в ті ж рок, час, часи Перед Першою світовою війною, в, вже десь, можливо, років 40 а може 50, так, так, такий, такий макам він був дуже популярний в Стамбулі. Е, він був популярний серед греків, серед турків. Е, і е, чомусь е, от саме і оскільки в ньому було багато мелодій, які походили з Румунії, то румунська музика була чомусь в Стамбулі суперпопулярна. І вона проникала із Стамбула і в Грецію проникала, і в Крим проникала, і кажуть, в Болгарію. Хоча. За походженням, вона була десь там Бесарабська, чи там ближче може, до Бухареста. Я сам сам ще не знаю. Це, це складне питання, яке навіть наука до пір зараз якраз вивчає. І, наприклад, в цій мелодії було там. Такі ходи можна зустріти в тодішніх турецьких композиторських мелодіях. Зайбек та не Зайбек, автор Тамборіджі Мільбей, стамбульський дуже популярний тоді композитор. Він написав, не знаю, може навіть сотні композицій в класичних османських жанрах, і от в нього теж є кілька мелодій. От саме в цьому макамі. Тобто ти, це є в Криму, в Туреччині такі маками? Так. Да. Вони. вони е, Тобто, як сказати, в Криму вони є дуже в обмеженій кількості, і, очевидно, мені здається, що вони е, в Криму з'явилися під впливом моди саме з Стамбулу. Тобто, ви питали, як звідки були впливи? От мені здається, що що, що, це була мода з Стамбулу? того, що я бачу точно такі самі речі і в грецькій музиці, коли. Е, в Стамбул проникає спочатку музика з Румунії, з півдня України в Стамбул, а потім вже разом з іншими греками доходить і до Афін, і до інших місць. Тому що в Стамбулі на той час не знаю, 20% було населення греки приблизно стільки, не пам'ятаю вже точно. От і... і що цікаво, що навіть ці греки, очевидно, стамбульські мали зв'язки із кримськими греками. Але, очевидно, це були якісь не знаю, міські греки, тому що е, в цьому ж Макамі цікава була мелодія, е, записана е, композитором Красєвим. Він каже, що йому її, е, дав Асан Рифатов, фольклорист і композитор, що це нібито танець кримських греків. А я цю мелодію потім почав шукати. І вона є і в Молдові, і вона є і в греків стамбульських, вона є і в греків після Стамбула в греків е, вже в Греції сучасній. Е, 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 зараз про. Як ви, от, я, я слухаю і дуже дивуюсь. Думаю, який ви анал, аналіз проводите, як ви це все досліджуєте, це дуже важливо, і я вам за це дуже дуже вдячна. Криво. І хотіла б поговорити. З вами ще на одну дуже важливу тему. А, а музиці мені хочеться говорити, говорити і говорити. Ну, і ми будемо вас запрошувати і продовжувати цю тему. А ви ще чудовий колекціонер. А з чого почали колекціонування? Ну я як колекціонер, я початківець, насправді. І я не те, щоб прямо... Планував починати колекціонування, крім музичних інструментів. Я в першу чергу збирав музичні інструменти, на яких я хочу грати. А колекціонування книжок. От у вас на столі лежать дві мої книжки з моєї колекції. Почалося достатньо випадково. Як я вже казав, мої інстру... інтереси це музика, історія і мови. І... Я підписаний в Фейсбуці на колекціонера Нізамі Ібраїмова, і в нього дуже часто є в колекції листівки, написані арабицею. І всім дуже цікаво, що ж там написано. Тому що дуже мало хто зараз може прочитати. І постійно одні люди питають, як це прочитати, інші читають, і кажуть, що. Це насправді обов'язок кожного вивчити Арабицю і щоб читати те, що предки писали. Я якось про це подумав: що справді певно, варто вивчити Арабицю. Це, це один коментар на Фейсбуці мене на це не штовхнув. Того ж, наприклад, в мене ж і по сторони моєї бабусі по батькові, вона татарка, але не кримська, а казанська. Вона з Башкортостану родом, з мурзинського роду Яушевих. І Мені було цікаво, як сказати, ближче бути до тої культури, яка була в моїх предків е, е, до революції. Бо, наприклад, дядько моєї бабусі він м, був. Е, Вченим він знав Коран на пам'ять, і він коли прийшли комуністи, він зрозумів, що скоро почнеться репресія, і він пішов назавжди в хадж і з ним зв'язок пропав. Угу. Ви почали вивчати арабську мову? Ні, арабську мову я настільки почав вивчати е, арабські букви. Угу. Тому що якщо взяти е, кимсько-татарську мову. Там буде так справді багато арабських слів, там перських слів, але в першу чергу це буде тюркська мова, яка чи, чи татарська так само, чи краклапацька з моїх інших родичів. Але записана просто іншою системою писемності арабськими буквами. Це будуть ті самі знайомі слова, але записані по-іншому. І я десь приблизно з 2017 року чуть-чуть по по почав читати букви. <гуми> е... І рік тому, якраз з рік тому, в кінці січня, може, на початку лютого, я зрозумів, що я би е... поєднав вивчення історії з вивченням е... з... П... писемності і подумав, що а може десь можна купити м... старовинну літературу е... на барахолках. Е... З татарською мовою мене в першу чергу ці, ну, мене цікавлять і казанська татарська, оскільки це моя родина, і кимська татарська, тому що вона входить в сферу моїх інтересів: щоб okay. вчити одночасно і мову, і писемність. І була об'ява на OLX, що продаю журнали ш, ш, Шість журналів. Шуро. 에, це був літературний журнал дореволюційний, виходив в Оренбурзі. Ну, думаю, шість журналів це саме якраз те, що мені треба. Там ціна була високовата, але думаю, я зараз вкладусь, потім воно мені відкупиться. Е, продавець, який це продавав, він не сильно розумів, що він продає. Він разом він, він просто продав все, що лежало в когось на горищі. Як він казав, що це. Далеких родичів бабуся тримала на, на, на дачі в себе літературу іноді читала. Бабуся вже давно немає, вона лежала на горищі і цю дачу вирішили продавати. І з горища продали все, щоб, все що було, щоб вона не валялося. Там виявилось не шість журналів, там, по-перше, виявилось шість підписок річних журналів, тобто от, от такої грубини підписок, що я взагалі не чекав. Там виявилось, крім того, наприклад, була така річ, як Шамаїль, це плакат на релігійну тему, який вийшовся на стіну. Конкретно той, який попався, достався мені. Це був. Була друк, друкована картина з мечеттю з Каїра. Uh -huh. Там були е, е, кілька Коранів. Один мал, маленький кишеньковий, е, очевидно, в Москві надрукований, і там був Коран рукописний. Uh -huh. Я просто ну, взагалі не чекав нічого подібного. Що, ну, я навіть не, не, не збирався зробити собі колекцію, і вона, вона сама не йшла. Це Коран білоруських татар. Так, це, як виявилось, Коран білоруських татар. Я, я, був дуже сильно, ну, я купив татарські журнали. Там вся література була саме казансько-татарська, видана в Казані, видана в Уфі, в Оренбурзі. І серед цього всього... інше був один Коран е, білоруських татар. Я Зв'язався в цей же день з дослідником Михайлом Якубовичем, який займається якраз релігійно спадщиною волинських, білоруських, литовських. Тобто, це це все одна була спільнота татар. Перефоткав він каже: О, це, це, це наші. Він навіть мав надію, що це буде якось пов'язано з Україною, з Волинню. Але, очевидно, цей кран був переписаний в Білорусі. Він відкритий, так. Так. В кінці є. Давайте, давайте я вам покажу всередині, як він виглядить. От. Так, так. Це естетично навіть приємно дуже дивитися на ці рукописні сторінки. Я. Я, я зразу розпізнав, що це, що це рукопис, що це не, не друкований шрифт, але я не міг знати, що тут написано, тому що я тоді ще все-таки трохи читав друковані букви, а рукописні для мене було дуже тяжко uh -huh. прочитати. От тут сер... року, від а? року. Коли е, Він, він е, був пере... закінчений перепис... переписуватись. От тут в кінці є. Е... Білору... Польською мовою з таким невеличким білоруським акцентом. Тобто е... білоруські татари, литовські, польські татари вони були шляхтою, вони мали дворянські права, то, ну, на рівні на Речі Посполитої, і е... вони користувалися польською мовою, вони ще, як стверджують, ще в 17 сторіччі. Ні, в 16 сторіччі вже втратили свою мову татарську будь-яку. Біль, більшість людей не знали іншої мови, крім польської. Хоча, звичайно, серед них були і перекладачі, люди, які знали і тюркські мови, і люди, які знали арабську мову, е хоча арабську мову обов'язково звичайно знали і мули. Е але більшість людей, більшість цих татар західних, яких часто ж називають, не знали ніякої іншої мови, крім місцевих мов, це була польська або руська, чи, чи в Білорусі це була білоруський варіант руської мови, в Україні це буде волинський такий український варіант руської мови. Тут написано: до тен свєнти Аль-Куран року. 1008. Я просто вже читав. Я не, не так швидко справі читаю. 1856 році. Uh -huh. От, і тут перед цим є ще теж підпис самого переписувача. Підписано, що. Можливо, це перше слово Бей Алі Ібн Мустафа Жданович. Вони навіть прізвища мали, і до сих пір ті, хто ще живі, мають польські, білоруські, але імена мусульманські. Хто сповідує? В Україні вже дуже мало лишилось. Людей, які сповідують, і через то вони дуже швидко асимілювали за радянських часів. Наприклад, я сам з Вінниці, і в нас в інській області є єдине село, де була татарська колонія цих білоруських татар. І там є кілька людей, які пам'ятають, що їхні бабусі і дідусі були татарами, але вони вже, вже українці, вони вже. вже... Оскільки їм їхнім предкам заборонили сповіто від іслам, вони вже перейшли, їхні батьки там діди перейшли в православ'я, і вже зник бар'єр між ними і їхніми сусідами. І, і, і люди хтось пам'ятає, що їхні предки були татари, а хтось родини пострадали під час репресій, і вони не, не хочуть це згадувати, щоб бо це пов'язано з неприємними спогадами через репресії. От. Мало хто знає, що в Україні завжди жили татари, західні татари. Це була окрема культура. Про це теж мало знають, і добре, що ми про це зараз є. така, є така можливість про це говорити в Україні. Я знаю принаймні двох дослідників, які ними займаються: це Михайло Кубович і Олексій Савченко. Він в працює в національному музеї історії України. Я ходив на його лекції, було дуже цікаво. <гуми> е... і він... В нього є і статті на цю тему, і свої дослідження, і дослідження як таки, повідомлення менші, і монографія в нього є. Було дуже цікаво його читати, в тому числі цікаво, що найшов, коли він шукав сліди цих західних татар, знайшов на Прикарпатті, в Івано-Франківській області в селі, я вже зараз не згадаю якому, сім'ю, яка пам'ятає, що їхні предки були татари. І от в них вдома зберігається, зберігався, вони передали його в музей, рушник вишитий, перешитий з узор з колишнього татарського рушника, який зберігався їх сім'ї з в покоління, бо той старий вже зовсім розпадався. А цей узор виявився ну, спорідним там, там Вишиті хрестиком в стилі, який поширений на, на покутті перед Карпатами. І частково там є такі узори, які характерні для гуцулів, там для бойків. А частково вишиті тюльпани лялі кримські, це, це, це дуже цікаво, дуже, дуже дивно. Цікаво, да. є була спільність. Бачите, яка спільність була Була спільність. були зв'язки. Були зв'язки того, що е, серед татар було багато воїнів, воїні завжди цінуються, їх наймали. Але воїни так, так само е, часто гинуть в війнах. І через то, е, як сказати, коли закінчились війни, е, великі війни на, на нашій території е, в 18 сторіччі то більшість татар почали. Е, Втратили цю воєнну свою важливість і почали потрохи розчинятися серед інших, серед українців, серед білорусів, серед поляків. Да, було таке в нашій історії. А що ви відчуваєте, тримаючи таку старовину? Е, ну, це, ну, Це скарб. По-перше, це скарб, великий, як сказав Михайло Кубович, в Україні зараз відомо два рукописних корани західних татар. Оце, оце другий. Один зберігає перший зберігається в Острозі в музеї. І він переписаний в околиці Острога в кінці 18-го сторіччя. А це середина 19-го сторіччя, і переписувальник Жданович. Він переписав і інші Корани. Принаймні, один відомий зберігається в науковій бібліотеці Білорусі в мінську. Він оцифрований і можна скачати в PDF, подивитися і там теж прочитати його ім'я. точно такий самий почерк, трошки по іншому оформлений. А як Ви вважаєте, є чи є відмінності від Коранів з Криму? Чесно, я не знаю. Mm -hmm. Я ще дуже початковий колекціонер. Я не займався конкретно Коранами, знаю тільки те, що багато друкувалися в Казані і в Криму, в тому числі, теж довго користувалися казанськими коранами. поки... Про Ісмаїль Гаспінськ? Просмалі так. Ви почали в Бахчисарай, здається, друкувати. Ви так, краще так, знаєте. Да, да. Про Ісмаїлі Гаспрінський друкував Коран. А, є а, ще одна дуже цікава книга. Про що вона? Розкажіть, будь ласка. Ця книжка до мене попала. Ну, я, я її купив е, окремо, не, не разом з цією е, колекцією. Теж тут, те, до речі, ці, цікаво тут. Е, Пробачте, що я вернусь до цього Коран. А, да, Тут є один надпис, який мене збив з пантелику. Тут, я не знаю, буде видно, чи не, певно не буде видно, Тут, на от, нижче. Там є арабографічний надпис: Був Коран Язалмиш і Дата Такий-то Єлун. Тут Коран був написаний Так, да, такого то року, і тут переписана дата не з не з кінця, де, де написано, що з до дописали Коран 1856 року, а тут. 1843 -го года підписано. Але це дата, яка на обкладинці. І, а книжка видно, що була реставрована, е, вона, коли видно по ній, що кінц... початкові сторінки і кінцеві сторінки вони більш е, пошкоджені, сірі, середині їх кращі. Значить, в, в неї не було е, обкладинки. Вона була реставрована на до Втрачених сторін до, до втрачених кусків сторінок, було доточено гарний папір. І, очевидно, ця е, обкладинка е, старіша за, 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 за сам переписаний, і тут видніється, якщо б теж пере, пере, придивитися заклеєний текст, що е, його високородіє е, Полтержицький. Е, це, е, не Вони графичі, хто були саме з литовських татар. Вони жили на, на заході Білорусі, на сході Польщі теперішньої в тих, в тих краях. Очевидно, для них був запис, переписаний цей, цей Коран. Mm -hmm. І що? Цей Ал-Куран принадлежить mm -hmm. А, І використовується Слов'янська, і там є туркі слова, бухуран, я я змушурські слова. От, от, от тут уже пізніше написано. Простим олівцем, мені здається, цей Коран взагалі та колекція татарських книжок і журналів, який я купив. В ній багато є релігійної літератури. Очевидно, це був мула чи імам, який практикував, він був очевидно з казанських татар, бо практично вся література надрукована в Казані, там, в Уфії, в Еренбурзі, е, є там екслібриси про Касимов? Один, одна книжка про ісламське право підписана іменем що, що, що він. Аль-Горенкаві, Аль-Пензаві, Гор, Гор, Горенка це аж в, в, в сучасній Мордовії татарське село. Е, тобто людина звідти ви, ви, виходець колишньої пензільської губернії е, вчилася по, по тому величезному підручнику. І це підру... І, і ці всі книжки попали до якогось, очевидно, чи моличий мама, і це очевидно він і підписав, що був Коран я зламыш, е, е Мене мене смустило. От що в казанській татарській мові в наших татар немає язелми. Я замиш немає не це може бути більше таке. то Я... кримські Я... татари, турки або азербайджанськи. Це... Я подумав, що це очевидно сліди зв'язків цих білоруських татар з Кримом. Того що тут написано на Полторжицькому. І серед лідерів кримсько-татарського національного руху був теж Полторжицький, інший mm. представник цього роду. Mm. Mm. Ну так де це зв'язки більш з Кримом. Я так але, <зв 'язки> так думаю, але, але я потім по-перше, в Криму про дати не говорять гіл, кажуть сене. гіл ми теж гіл. В нас буває використовується звичайне продати, коли саме дата, 1843 гіл. звичайно, завжди гіла. Я бачив тільки сен сене. Ні, є. Вы... You... Yeah. Добре, yeah. Дякую. дякую вам <laughs> за підказку. А інше, я випадково заглянув на сайт, де казанські дослідники сканують пресу і книжки з свого спадку на араб арабографічні. і там така мішанка між казанською, татарською і османською мовою, що там в одному реченні буде. «It can», в другому буде «It іт ітмишдр. Mm -hmm. Тобто це могла написати і освічена людина з казанських татар теж Язл миш. Хоча це не характерно для казанської татарської мови, але османська мова впливала на, і, і на їхню мову теж в ті часи. Тому для мене це поки що загадка, хто написав це і. І як і чому? І, і тут ще теж залишено іншою рукою за уже криличною е, системою Сахіб Джамаль. Я пошукав mm -hmm. це, скоріше всього, жіноче ім'я. Mm -hmm. е, і це натикає мене на думку, що можливо, ця Сахіб Джамаль е, пов'язана з тим, що в колекції оцих татарських книжок, які я купив, Більшість книжок релігійні, але є і, е, умовно кажете, тодішній феміністична література. Журнал феміністичний Сюмбіке і була книжка. Перша татарська феміністична повість там е, не згадаю автора. то там роман для казанських татар це, це перша феміністична книжка. От е. як ви все уважно досліджуєте. Це дуже важливо. Це в мене звичка з часів, коли я в своїй юності займався панк-роком. Там е, е, треба знати дуже багато дрібних груп. І треба про них знати все, щоб, щоб бути серед інших панкрокерів е, своєю людиною. І, і, і Багато панкрокерів е, багато часу приділяло тим, щоб шукати інформацію і, і, і про е, музику, про е, рідкісних рідкісні представників цікавих жанрів і так далі. Так що це... Мені гарну гарну службу послужили. Угу, дуже добре. А, а друга, книжка, друга книжка, про що вам? Це, я її купив окремо, Купив, що цікаво, взагалі, в, в певно, букиніста з Івано-Франківська. Це перший цей, підручник. Практичний учебник русского языка для татарських начальних школ. В двох отділах це друге видання. 1877 рік автор Ілля Иль... Казас Еліас. По... Він сам Караїм. Автор Ілля Иль... Казас Він був просвітником. Він займався освітою шкільною. Він був дуже. Як сказати, Потужно займався тим, щоб відновити шкільне навчання, яке в після кримської війни воно дуже впало в якості. Дуже мало дітей мали можливість ходити в школу. Школи були в школи. Було погано з вчителями, було погано з кадрами, і от він написав. Для, для шкіл татарських для шкіл татарських Україн в Криму. Саме для Криму. Це ви, вида, видано в Сімферополі ця книжка. Mm -hmm. Він пише, що я це, це перший підручник для кримських татар. Можливо, хтось напише і для казанських татар, бо там теж треба, треба підручники, і він, як стверджує, взяв. Мову е, але як я бачу, що мож, чи, чи то в той час бахчисарайська мова була все ще під сильним впливом османської турецької мови. Зараз чи... бахчисарайська мова вважається літературною мовою. От вон це мова дуже далека від сучасної літературної мови. Так. Тут видно, що хтось читав цю книжку з олівцем. Тут є підпис людини з німецьким іменем що із книг Фердінанда Шофе. 1906 року запис. Хто читав з Олівцем і викреслював більш турецькі слова. Бо тут є, до, до кожних вправи є словничок. Що там, наприклад, Дозвольте, я зараз знайду. Ну, от, наприклад, нужний. Два. Є два слова. подає Підручник «герек» і герекли. Ну, Це правильно. Ми зараз теж використовуємо. Тот, «Герек», герек викреслив, mm -hmm. э, гірекли лишив і написавши лязм. А, вот так. Ну, от так. Э, э, Робив підкреслення, що тут, наприклад, казим бенімказом гервахт щегерде отуруїр. То uh -huh. підкреслив, що тут це, це йому тут щось, щось дивуєш що, от, отруїр. Uh -huh. e, очевидно, людина стикалася вже з кримськотатарською живою мовою і, і помічала від різницю з тим, що тут написано. Наприклад, Дуже цікаво прочитати. Дуже цікаво прочитати. E, ось, го голос: два слова подається: сес і седда. Седда закреслено. Uh -huh. e, доска Тахта. Читач лишив мектеп Тахтаси викреслив. Чому він викреслив? От мені, от мені, от мені це, це дуже цікаво. Чому він викреслив? В нього була, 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 була якась своя ціль. Очевидно, він вчив татарську мову <порядок> за цим підручником, коли він вже не був в використанні в школі. Наприклад, викрес... покритий Ертлі лишив, артміш закреслив. Тобто він в основному викр... викр... викреслював більш турецькі форми? Турецькі вплив. Так е, да. Він той, хто читав, е, е, більш хотів е, знати е, і користуватися саме більш кр... кримським варіантом, е, а не турецьким. Угу. От так що ця, ця, цієї книжки зараз немає онлайн засканованої. Я планую її якраз засканувати і викласти в доступ. бо Це насправді дуже цікава книжка. Обов'язково хочу почитати. Я вам можу дати да, її да. почитати. І, крім крім всього іншого, тут вона цікава для мене тим, що це, можливо, перший варіант кирилиці, який придумали для тар мови. Тут є спеціальні символи. Тут немає. Тут не використовується твердий знак для там, К. Н". Тут, Наприклад, для К", К це буква К крилична з кружочком зверху. Незвичний варіант. Суксук mm Яйкан -hmm. Весаглам олурсун. Але чомусь він лишив. Це є твердий знак в самому кінці, в кінці слів, як в російській мові, тодішній там як писалась там «нет» з твердим знаком в кінці. Mm -hmm. mm. Ну цікава, дуже цікава книга, і було б добре, якщо ви її оцифрували. Це для нас, для всіх було б. добре. Да. Я добре. думаю, що що, що з неї ще можна витягнути дуже багато важливої інформації і про мову, і про е, педагогічний yeah, процес. цікаво, яка була, була мова тоді е, прочитати, як вона. А, як вона взагалі лунала. Може, ви прочитаєте зараз? Я прочитаю. Так, що прочитаю? Ой, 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 я... ой, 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 ой. Розпадається окла... окладинка. Я бачу, як, це, як він це все... Богомки... Ну, тут спочатку ці сторінки, тут можна речення для читання, ага. для перекладу. Виркірітен, евден, евгі, добра, елегезен, хард, Диллінджі Берківар Азбарна Герде. Ну, в мене є тут а, питання, За зауваження, є питання добра і легізен, Я таких слов навіть а, ну, я таких слов навіть не знаю. А, дуже цікаво, але а, в нас завершується наш ефірний час. І м, я б хотіла б продовжувати цю тему. Я буду вас запрошувати. І останнє моє питання буде, буде теж пов'язана з Кримом. А, От як для колекціонера, для дослідника, дослідника музики для вас, Крим це? Крим – це, це ще дуже мало розкрита тема. Це те, що ще треба досліджувати, копати, шукати, відчищати, бо воно багато чого запилилося, або спеціально його заляпали брудом. І це тема, яку потрібно постійно піднімати, оновлювати, щоб знати, щоб розуміти. Бо історія Історія культури. Вона багато чого пояснює. Вона дає дуже багато цікавих речей для роздуму. Дуже вам дякую. Дякую за ваше дослідження. Дякую, дякую що відкриваєте для нас автентичний Крим. І бажаємо вам успіхів та нових відкриттів. Дуже дякую. Здесь у нас. А ми завершуємо нашу програму. Нагадаю, гістем програми був дослідник історії музики Ігор Ходжоньязов. І я з вами прощаюсь до зустрічі в наших наступних програмах.